Тихі сімейні вечері дедалі частіше приваблюють українців, а особливо напередодні таких довгоочікуваних новорічно-різдвяних свят. Мамині фірмові страви – це чи не найулюбленіші наїдки, адже приготовані з особливою любов'ю. Тож цей випуск телепроекту «На смак» присвячений саме родинним рецептам. Наша гостя поділиться своїм способом приготування святкової страви. Залишайтеся з нами та про все обов'язково дізнайтесь самі. Вітаю вас на кулінарному телепроєкті «На смак». Це проєкт, де ми відроджуємо забуті кулінарні традиції, надаємо нове життя відомим рецептам та продуктам наших предків, а ще будемо готувати смачні, корисні та цікаві страви інших народів світу. І я із великим задоволенням продовжую свою рубрику «Страва від гостя». Саме оригінальні та неперевершені страви від наших гостей ми будемо готувати разом із вами тут, на нашій кухні. Ділитися особливостями приготування страв та цікавинками із особистого життя. І сьогодні на нашу кухню завітала чарівна, надзвичайно талановита жінка, яка вражає своєю талановитістю, професіоналізмом. Це візажист, майстер перманенту, власниця студії краси Beauty Brow Bar Анастасія Зайцева. Вітаю тебе, Настя. Дуже рада, що ти завітала на нашу кухню. Добрий день, Юлія. Дякую за запрошення. Що ти пропонуєш нам сьогодні такого цікавого приготувати? Це буде рибний пиріг за рецептом моєї мами, який не лише простий в приготуванні, а ще й дуже смачний. Цікаво, тобто це фірмова сімейна страва, яку зараз ми приготуємо на нашій кухні. Так, мого дитинства, так. Це дуже цікава ідея. Які інгредієнти? Для цієї страви нам знадобиться просіяне борошно, олія, картопля, цибуля, деякі спеції, сіль, перець та сода. Зараз ми будемо використовувати сардину з консерви. Ще нам знадобиться яйця, кефір, кунжут та масло чи маргарин. Я бачу на нашому столі, що є шпинат та лимон. Як ми будемо його використовувати у нашому пирозі? Шпинат не є обов'язковим інгредієнтом. Це, якщо ви захочете трошки зробити більш святкову свою страву чи більш яскраву, то ми будемо його використовувати. Тобто наша страва буде така більш яскрава у розрізі, правильно? Ми його будемо наразі так. Якщо використовувати замість сардини лосось, це буде дуже гарно та яскраво. Можна використовувати свіжий лосось або консервований? Так, це немає різниці, це буде тільки такий гарний колір. І, звичайно, це буде дуже смачно. Ну, це досить цікаво, інтригуюче, досить прості інгредієнти, вони є в кожної господиньки вдома. Я вважаю, що в нас вийде не менш смачна страва, ніж твоєї мами. Давай розпочнемо? Давай. Спочатку, перший етап приготування, який в нас буде? Спочатку нам треба зробити тісто, тому я тобі попрошу розтопити масло. Добре. Усе чи якусь частину? Скільки нам знадобиться? 100 грам масла. 100 грамів хватає, якщо буде більше, то вже тісто буде дуже жирним. 100 грамів достатньо? Так, так. Так, воно в нас розтопиться. І ми будемо додавати в кефір. Поки ти розтоплюєш масло, я буду наливати кефір та додавати сюди ще деякі інгредієнти. Настя, розкажи, будь ласка, як почався все ж таки твій творчий шлях? Тому що я знаю, що ти дуже давно займаєшся такою творчою роботою, як візажист. Ти робиш зачіски, ти робиш перманент-брів. Як все це почалося? Колись дуже давно, ще, мабуть, років більше 15, мабуть. Більше 15, більше 15 років. Я почала займатися, ну, як тобі сказати, майстриня ногтєвого сервісу. Потім я була в декреті, і моя подруга почала займатися фотографуванням. І вона шукала майстра, який би зміг зробити зачіску та макіяж. Це було дуже давно, більше 10 років.
Ви працювали в тандемі. Так, так. Вона предложила, ну, вона тоді просто шукала, каже, ти так добре робиш, давай, ти почнеш цим займатися, а я буду фотографувати. А ти сама собі робила, певно, макіяж спочатку? Я, мабуть, ще з самого дитинства цим займалася. Мої подруги завжди мене просили, щоб я їм трошки навела марафет на праздник. Чого собі? Так. Зі шкільних років тоді, так? Да? І так розпочався мій творчий шлях. Зараз у кефір я додала 2 яйця, сіль та соду. А сода нам потрібна для пухкішого тіста, правильно? Так, так. Скільки ми додали соди до нашого майбутнього тіста? Сіль та соду ми кладемо приблизно по чайній ложці, тільки без горки. Угу. Добре. Трошки, у кожного своя чайна ложка, тому щоб не було перебору. Бо так, якщо буде забагато соди, буде тісто відчуватися. Зараз на цьому етапі ми будемо додавати вершкове масло. Так, так, можна замінити на маргарин. Угу. Так. Давай. Воно трошки охололо, вже кімнатної температури, я його добре перемішала, тому думаю... Яйця не звернуться. Яйця, так, не звернуться в нас. І зараз ми будемо додавати борошно. Помірно, так? Так, декілька, так, так. Ложок столових. Будемо дивитись, щоб тісто було таке м'яке, липке. Липке, це, так, липке, має бути? Так, так, це дуже важливо. Настя, розкажи, будь ласка, як з'явилася ідея відкриття своєї студії краси? Ну, це завдяки мого чоловіку. Це була не моя ідея. Він тебе більш надихнув, тобто ти сама він, хотіла, але ні, він тебе підштовхнув чи я? Я ніколи не думала, що в мене буде якась своя студія. Більш до цього я не стремилась до цього. Це він такий максималіст. Він каже, це як так, вже 10 років працюєш, а своєї студії немає. А своєї студії немає, так. Треба це швидко виправити. Так, і це завдяки йому, все завдяки йому. І скільки років вже існує твоя студія? 3 роки. 3 роки? Так, вже 3 роки. Ми відкрилися... Маленьке дитятко ще таке. Так, ми відкрилися ровно за 1 місяць до коронавірусу. До цього страшної до події. Ідеї, так, і через місяць нам прийшлося закритися. Це було таке тяжке. Розчарування. Так, я буду підсипати. Да, будь ласка, тому що трошки жидке зараз тісточко. Ти займаєшся навчанням. Яке саме навчання ти проводиш? Ну, наразі для майбутніх майстрів. Наразі перманентний макіяж завоював моє серденько та повністю заполонив мою робочу площу. Тобто зараз макіяжами, зачісками в тебе немає часу? Я дуже люблю робити і створювати образи для наречених, для випускниць, робити макіяж. Це я дуже люблю. Проте наразі я багато свого часу вільного приділяю для того, щоб навчатися в сфері перманенту. Та я ще вивчаю тему видалення небажаного татуажу. Небажаного татуажу? Так, старого, так. Старого, так. І це багато часу в мене займає, тому я призупинила, на жаль, призупинила роботу за звичайним макіяжем. Ну, в тебе є працюють дівчата перспективні, так, які так. В тебе навчаються, чи вони є приходять дівчата, з різним які... сертифікатом своїм навчання? Ну, у кожного свій рівень, хтось був моєю чи студенткою, а потім в мене працював, і ще дівчини, котрі робили зі мною, то вони там повишали кваліфікацію в мене. Дуже-дуже всі добрі, всі хороші дівчатка, я всім довіряю, і коли мене питають, питають, де зробити, де студії, де ще. Тобто ти рекомендуєш своїх дівчат. Так, так. Я знаю, що ти активно ведеш свою сторінку у соціальних мережах, ти дуже багато корисної інформації розповідаєш про перманент, про конфліктні ситуації з клієнтами, які бувають. І про стерилізацію інструментів ти підіймаєш цю тему дуже-дуже часто, набагато частіше, аніж інші майстри у цій сфері. Ну, я думаю, що стерилізація – це не моя забаганка. Ну, це норми, які є заложені законом України. Це потрібно робити кожному майстру і просто читати в своїй сфері, що має бути.
тому що в бровах всі кажуть, що там буває, де нічого не буває. Я часто показую своїм підписникам, що дивіться, оце бачите, яке чутливе дуже шкіра. І від одного начіпу пінцета просто виходить багато крови. І це треба враховувати, тому що треба піклуватися про своє здоров'я і здоров'я в першу чергу про свого клієнта. Ну так, звичайно. Ну я мені дуже подобається, що ти підіймаєш цю тему, бо багато з нас не обізнані в цій темі. Так, ви дивитесь на цю тему крізь призму клієнта. А я вже дивлюсь як майстер. І своїм підписникам я показую, що має бути і що може бути. Наразі наше тісто готове. Так, його... таке м'якеньке, пухкеньке. Бачиш, вони такі ще ручки липкі. Йому треба віддихнути, бажано в холодильнику на 30 хвилин. Ну, я думаю, йому вистачить часу, поки ми приготуємо начинку для нашого пирога. Так. Наше тісто вже відпочиває. Зараз ми будемо готувати начинку. Я тобі пропоную порізати шпинат. Угу. А я займусь картоплею та цибулею. Ми будемо використовувати сирий шпинат чи будемо якось його термічно обробляти? Ну, так як в нас пиріг такий має верх, він буде дуже пропекти. Ну, якщо картошка вже робиться, то шпинат точно там приготується. Тому ми будемо використовувати його сирим. Його мілко чи більш там середньо чи крупніше? Ти добре ріжеш, такою продовжуй. Ага, добре. Ти нарізаєш картоплю. Так, картоплю треба різати такими тоненькими скибочками, щоб вона змогла приготуватися. Настя, розкажи, будь ласка, от в тебе стільки багато роботи, в тебе завжди немає вільного місця для запису. Як ти відпочиваєш? Як ти встигаєш приділяти час і собі, і родині, друзям? Я вважаю, що треба бути здоровою жінкою, мамою. Насамперед, фізично та емоціонально треба бути завжди десь приспівати. Тобто не тільки робота, а ще й відпочинок. Я дуже люблю відпочивати. Я займаюся саморозвитком не тільки по роботі, ще й духовним. А зараз я ходжу на йогу. Це цікаво. Досить популярне зараз це заняття в нашому місті становиться. Так, це дуже добре, тому що для здоров'я це класно. Задіюється вся клітинка твого організму і ще там якесь духовне таке, знаєш, приємне відчуття. Угу. А з родиною як ви відпочиваєте? Я зараз беру цибульку, нарізаю її мілкою соломкою, правильно? Чи полукільцями, будь ласка. Так. А з сім'єю більше вдома ми відпочиваємо, робимо кінозал. У нас у сім'ї у кожного є свої справи, у кожного є свої обов'язки. Сімейні, домашні, так. Старша дитина мені вже допомагає по дому, дуже-дуже допомагає. Ось. І ми часто робимо кінозал, дивлячись, ну, телесеріали не дуже, а от мультфільми, я досі дивлюся з ними мультфільми. І... А який таке... жанр фільмів тобі подобається найбільше? Я бачу, ти в сторіс доволі часто ділишся рекомендаціями. Так. Що краще подивитися, що на що не варто витрачати свій час? Так, ну, я не дивлюся ужастики зовсім. Це вже табу після того, як я народила першу дитину. Стосовно жанру, який я полюбляю, це, мабуть, детективи, якісь трилери. Ну, з дітьми ми дивимося дитячі казки та мультфільми. Нещодавно ми подарували на день народження сину ігрову приставку. Угу. І мама лупиться добре в неї. Боже, мама виявляє інтерес до ігор. Так, ми з сином сідаємо та друг друга лупашимо. А друзі до нього приходять? Він грає з друзями чи з батьками? На зараз більше з батьками. Ні, на зараз більше зі мною. Ага, тато, в нього немає часу, напевно. Тато часто у поїздках, тому що він у мене машиніст і його часто немає вдома.
І я граюся з малим. Більше я граюся, чим дочки, це ще рановато на такі ігри. Ну, в тебе дочка теж талановита, як її мама. Я знаю, що вона займалася у школі моделей, так? Так, так. Вона спочатку займалася гімнастикою, потім ми пройшли дві школи моделей. Їй це дуже подобається. Єва така в мене дуже творча дитина. Вона полюбляє малювати, та я вже тако думала, щоб її віддати на якийсь кружок малювання. Малювання. А ти сама малюєш? Я полюбляла малювати, проте щось давно вже нічого не брала в руки. Оці картини по номерам, знаєш, такі так, є? Так. Ось ти чувствуєш себе? Максимум світа. Ні, я більше, мабуть, я вже намалювала стільки макіяжів за 10 років, навіть 11 років, що на папері, мабуть, не так вже цікаво малювати, як на личах. Це прикольно. А чи допомагають діти тобі у приготуванні страв вдома? Так. Нещодавно ми з ними смажили млинці. Повністю це робив мій старший син, Михайло, так. А дочка, вона так, скільки може, тим поможе. Ти вже нарізала? Так, я вже підготувала цибульку, ти підготувала картопельку. Далі що ми робимо? Цей пиріг можна робити послойно, а можна деякі інгредієнти між собою перемішати і вже трошки їх посолити. Моя мама, як це робить? Вона робить слой там картоплі посолила, потім слой цибулі. Почергово все так, робить. Так. А я трошечки під себе підробила рецепт. Так. Зара, як часто ви цей пиріг готуєте вдома? Як так вийшло, що цей пиріг став саме сімейним, фірмовим? Це пиріг мого дитинства. Це, мабуть, у мами я його більше куштую, навіть, чим вдома. Мої діти тільки пристосовуються до рибних страв, і вони не дуже полюбляють. Всі діти люблять саме тим паче консерви, зато вони мають спеціфічний запах. Зато мої гості, коли на скору руку треба щось зробити, о, рибний пиріг – це така дуже ситна страва. Ти ще скуштуєш. Так, я ще попробую. Так, далі. Картопельку, що ми робимо з нею? Зараз ми сюди положимо ще цибулю. Перемішаємо все, правильно? Так, і вже приправимо. Зараз я буду додавати спеції до картоплі та цибульки. Це я роблю на глаз, кожен любить. За смаком. Так, так, так. А можна ще якісь спеції додавати для більшого аромату? Ні, я думаю, не треба. Риба сама по собі така ароматна, і вона дуже дасть запашну нотку. Угу. Щось там ще якась там спеція для риби не треба. Сіль, перці достатньо. Ти досить часто і багато експериментуєш у плані кулінарії. Дуже багато в тебе корисних і смачних поживних рецептів є на твоїй сторінці в Instagram. Як часто ти їх знімаєш? Чи в тебе це спеціально ти шукаєш натхнення для цієї зйомки твоєї домашньої? Інколи, коли в мене нема так багато роботи, я можу приділити якийсь такий вкусняшечку, страву зробити для своєї сім'ї. І коли я щось роблю, я розумію, що буде це цікаво моїм підписникам, тому що мені часто йде відгук на це. До мене часто приходять мої клієнти, Настя, що мені робить сьогодні, там якесь чи святкове блюдо, чи якісь інтересні там брускети. Я дуже полюбляю італійську кухню. Закуски, так? Та, я взагалі така макароніця, що капець. Я можу їсти тільки макарони. А моя сім'я не дуже. Їм потрібно щось додавати на цікавого до цієї пасти. Так, це я вже викручуюсь, я люблю готувати, це правда. Так, і вибираєш ти досить швидкі рецепти, які не забирають багато часу. Юля, насправді, я тобі відкрию велику тайну, я не люблю працювати з тістом. Паланиці, вареники – це мої мами роблять, моя свекров чи моя мама. А я таке, щось попроще. Тому дівчата, це такий пиріг, котрий не потребує великих знань, і приготувати його зможе кожна господиня. Так, яке воно? О, м'якесеньке. Чуєте? Таке, так, колобочок. Так, зараз я його зараз знову перемішаю.
змішаю і поділю на два, на дві частини. Угу. Один колобочок буде трошки великий, це буде основа. Основа нашого так, пирога. І малесенький це буде одіялко. Ну, нічого собі, у нас така зимова страва вийде, ну, зимовий так, пиріг. Так. Зараз я змащую пергамент. Олією, так. І ще буду сюди кунати руки, тому що тісто дуже липке, а нам треба щоб його розподілити рівномірно. Так, скалка тут не потрібна. Я думаю, що наша страва напередодні різдвяних новорічних свят багатьом господинькам буде до пригоди. Як зараз вихідних практично немає, тому для так, того, щоб прийняти коли гостей, до вас приходить куми. І вам треба щось поставити на стіл, у вас тільки картопля, цибуля та кефір. І ви тільки прийшли з роботи. Це півгодини займає приготування тіста та начинки. Ну і ще 40 хвилин воно буде томитися, коли вже будете балакати за, ну, за чашкою чаю. Чаю. Або кави, так. Ну, я думаю, що рибний пиріг можна з чимось смачненьким також поласувати, посмакувати його. Він ще куштується добре не тільки гарячим, а ще на завтрак з чаєм холодним. Холодний, він дуже вкусний. Це така універсальна страва. Ну, прикольно. Мені подобається, що тут ми використовуємо невелику кількість інгредієнтів, усі вони доступні. Шпинат можна додавати, можна не додавати, так, рибу використовувати більш будь-яку. Так. Тісто невибагливе. Декілька, буквально 30 хвилин вільного часу і все. Смачна вечеря, обід. Поки готовий. Ще гості будуть мити руки та роздягатися, у вас вже буде тісто готове. Це така легка дуже страва, на самому, і вона ще дуже смачна. Начинку, я вважаю, що можна змінювати, ще таке тісто дуже вкусне, воно підійде, мабуть, і під м'ясо. Проте фарш, так, ну, я думаю, так, якщо зовсім категорично хтось не їсть рибу, то, мабуть, ще дуже добре буде із фаршем. Ну, для початку треба приготувати рибний пиріг, зрозуміти, що це теж дуже смачно. Це дуже смачно. Я рибу полюбляю в будь-якому її вигляді, тому я впевнена, що мені цей пиріг сподобається. Якщо наші традиційні паланички та вертути готує, ну, кожна господиня, то це, я думаю, що буде таке рідкість на столі, тому я думаю, що це сподобається. Я не думаю, я знаю, це сподобається. Це сподобається, так. Ти впевнена у своєму рецепті, я тобі довіряю. Мені здається, що рибний пиріг, він асоціюється з домашньою атмосферою, з теплом, з друзями, за приємними розмовами. Ну, прямо така атмосфера рибного пирога мене надихає. Так, дивись, я вже зробила коржик, угу. І ми будемо викладувати нашу начинку. Спочатку ми будемо лежити картоплю, потім вже рибу зі шпінатом, і картопля ще буде зверху. Тобто така картопля буде між рибкою. Угу. І дивіться, щоб не було дуже багато соку, тому що він буде виходити зі всіх країв і буде пригорати, чи тоненьким слоєм треба картопельку викладувати, щоб вона була рівномірна. Щоб вона протеклась, так, так, звичайно. Далі ми викладаємо нашу рибку. Так. Я тобі допоможу пальчиками, тут все можна робити вдома. По-домашньому. Буде вкусна рибка. Рибки у нас так багато, ми використовуємо дві баночки. У нас так, дві консерви. Це залежить від того, яка марка і скільки воно буде. Навіть можна з автоклаву, це то столовчик теж буде дуже вкусно. Ну, домашні консерви це дуже смачно. Так, хто робить, це усіх це є. Так, за краями не виходимо так, сильно. Трошечки, так? Трошечки, щоб ми могли бортики ці потім подвернути. Так, рибку ми виклали, далі як ми зі шпинатом будемо? А зараз ми його кладемо і трошки треба його приправити лимончиком. Так, щоб він не потьмянів і такий пікантний вкус буде. А мені здається, що риба, лимон, шпинат – це взагалі. Це така буде дуже цікава страва, і гості оцінять. Так, покладаємо шпинат. Так. О, він такий об'ємний. Так, але він дуже ужарюється, тому що випарюється з нього волога, напевно. Так. Так. Треба дуже
прим'яти його. Ну, шинову можна трошки зовсім на пательні розігріти, теж заправити соком, але я вважаю, що це не потрібно, тому що він пропечеться і буде гарний, буде зелений. А коли ми його трошки прижаримо, він може потемніти. А він так додав об'єму в наші сита, правильно? Так, так. Так, і ми його не підсолюємо. У нас підсолена картопля. Так, і картопля, риба є. Краще недосол, чим пересол. Так, так, я дістала зайві кісточки з лимона. І трішечки, чи так, щедро? Ні, ні, багато не треба. Так, регулюй тоді. Так. І наш останній верхній слой, так? Давай також потрошки його розпустимо. Потоньше, щоб... Тобто, якщо начинки ми бачимо, що забагато, то можна її прям всю не використовувати, а краще додати її до іншої страви, щоб наш пиріг гарно защипнувся, так, по краям. Да, да. Так, регулюй кількість картопельки. Я таку гарно, хочу, щоб кожному досталося. А мама часто готує цей пиріг? Так, да, доволі часто. Це колись... Це її рецепт, чи він якось переходить? Я не знаю, це він навіть не питала, але, мабуть, це вже існуючий рецепт. Просто наші домогосподині це рідко хто робить. Я знаю, що вона, мої знайомі інколи це такі пироги роблять, але частіше, коли вже скуштують у мене вдома. Ага, тобто все ж таки ви ділитесь секретом своєї фірмової страви. Я так. Зараз ми поділимось з усіма подільцянами. Це гарно у нас виходить. Так, да, прям просто, ну, одразу видно, що пиріг робить талановита людина, творчий кулінар Анастасія Зайцева. У нас макіяж вийшов. Такий гарненький. Так, додамо всю картопельку чи залишимо краще? Я думаю, що це достатньо. Так, даш мені, будь ласочка, ще другого колобка. Так, наше тісто. Це як робила моя мама. За цей шматочок дралися завжди ми у сім'ї. Як вважаєш, що це? Я не знаю, серединка можна. Так. І знаєш, чому вона буде сама вкусна? Чому? Тому що тут буде по центру пупчик, пупок. Це для того, щоб пари виходили. Волога зайва, так? Так, так. І ми туди ще покладемо кусочок масла. Вершкового масла. Так. Цікаво. Він такий вийде найсоковитіший. Це буде сама файна частина пирога. А я трішки, бачиш, макаю пальчики в муку, щоб мені було легше защипнути. Так, це ж таке тісто м'яке. Ну, у нас липке воно, так. От. І головне довго не гратися. Раз і в духовку. Тому що начинка волога. Так, дає вологість, тісто починає пусти. Угу. Так, я тоді розіб'ю одне яйце. Форму можна робити, яку вам, яка душа бажає. Так. Можна овальну, круглу. Такі, бачиш, який гарний пупочок. Прикольно. І туди можна покласти таку трішечки чайну ложечку вершкового масла. Боже, мені так подобається процес приготування пирога. Він якось зараз, ну, напередодні свят, якийсь такий новорічний настрій, прям не можу зрозуміти, чим я так надихнулась. Ну, на зараз у нас час, що напередодні свят, всі готують якісь вкусняшки. Так, можна змащувати, так. Салатики, а це ніхто не буде очікувати. Пиріг. Велика така сімейна страва, а тим паче на різдвяні свята треба готувати хліби, правильно? Так, на вечерю ж носимо в нашому можна регіоні. Можна на вечерю принести. Так, красиво.
ми ставимо на другу полицю або верхню наш пиріг. При температурі він буде до 180 градусів. 40 хвилин. Аби приготувати рибний пиріг, підготуйте наступні інгредієнти. Для тіста знадобиться 100 грамів розтопленого вершкового масла, 400 мл кефіру, 2 яйця, пів чайної ложки соди, сіль та приблизно 800 грамів борошна. Доки тісто відпочиватиме у холодильнику, готуємо начинку. Підготуйте 2 банки рибних консервів, добре смакуватимуть сардини або лосось, 5 картоплин середнього розміру, 3 цибулини, зелень шпинату, 50 грамів вершкового масла, сіль, перець, кунжут, олія для змащення форми та роботи з тістом. Сформований пиріг випікається при температурі 180 градусів приблизно 40 хвилин до рум'яної скоринки. Ця страва точно стане окрасою святкового столу. Готуйте для своїх рідних та близьких з любов'ю! Приготувався, він такий красивий, смачний, апетитний, з гарною скоринкою. Я думаю, що прийшов час його куштувати, спробувати, який же він в нас вийшов. Так, ми будемо куштувати зараз, він ще дуже гарячий. Такий лучше лайфхак, знаєте, вдома трошки його треба накрити чимось, якимось полотенчиком та дати йому відпочити. Скоринка буде більш м'яка. Ну, я вже чекаю твого вердикта. Ну, я вважаю, що пиріг за маминим рецептом смачним, не смачним бути не може. Тому ми вдома його завжди куштуємо руками, не виделкою. Ну, він у нас гарячий. Так. Я ж теж посмакую з тобою. Смачно. Ось поєднання зелені, рибки мені подобається. Я як окунулася у дитинство. Таке домашнє. Це дійсно мамин пиріг. Так, він смачний. І запах. Ось на нашій кухні дуже ароматний запах, тому... Диви, як добре поєднується шпинат. Так, так. Ну, якщо ви його не знайдете, можна робити без нього. Корисний пиріг і смачний дуже. Так. Мені подобається. Диви, тому... як його багато виходить. Так, на велику родину, на велику компанію друзів. Це так основна страва, можна сказати. Так, тут зовсім трошки інгредієнтів і так багато виходить. Я дуже тобі вдячна, що ти поділилася з нами рецептом своєї фірмової сімейної страви. В нас все вийшло супер чудово, супер гарно, супер смачно. Дуже тобі вдячна за цю зустріч, за цю розмову. Я догадаю, що це не остання наша зустріч. Дякую тобі, Юля. Мені дуже сподобалось готувати у тебе тут на кухні. Я трошки хвилювалась, проте бачу, що все добре вийшло, що тобі все сподобалося. Так, звичайно. І бажаю тобі, твоїй родині та всім вам веселих свят. Готуйте разом з нами, збирайтеся частіше теплою компанією у такі вже холодні зимові вечори та смакуйте страви, рецептами яких ми ділимось з вами у наших випусках. І якщо саме ви хочете приготувати свою фірмову страву на нашій кухні, пишіть нам у приватні повідомлення на сторінку «Культура та мистецтво Подільська» у Фейсбук або Інстаграм. І ми неодмінно запросимо саме вас! Гарних, щасливих свят! До зустрічі!